Куди їдуть на відпочинок хмельничани? Розпал літа, сезон відпусток та сімейного дозвілля. Де відпочивають та яким курортам надають перевагу українці? Вітчизняним чи закордонним? Та яку суму готові заплатити за путівку? Цього літа ми спостерігаємо дуже великий наплив в таку країну, як Єгипет. Наразі вона трошки дешевша в ціні. І ще дешевший варіант у нас є Болгарія, також дуже часто запитують. Ну, а далі вже цінник росте, і це йде Туреччина, дехто обирає Іспанію, дуже полюбляє цей напрямок. І інші країни також відвідують туристи. Зокрема, хотіла б відмітити, що цього року дуже популярний напрямок новий – це Китай, острів Хайнань. І саме зараз отримуємо дуже-дуже-дуже багато запитів, дуже багато саме молоді, молодих пар хоче відвідати, побачити щось нове, відкрити для себе. Не прив'язується лише до пляжного відпочинку, але й хоче побачити і дізнатися іншу культуру. Також на території України є чудові курортні містечка, де проводять свої відпустки хмельничани. В Україні ми говоримо в основному про три курорти – це Лазурне, це Залізний порт і це Затока. В середньому ціна починається від 3,5 тисяч на людину. Сюди входить доїзд, тобто проїзд автобусом в обидві сторони та проживання. Думки відпочивальників розділилися. Одна половина обирає відпочинок за кордоном, а інша підтримує українські курорти. Разом з тим, хмельничани стверджують, що місця відпочинку в Україні не менш мальовничі та цікаві, ніж заокеанські. Ми відпочивали на Буковелі 3 дні і ще збираємося поїхати з дітками на Азовське море. Потім ще плануємо кудись поїхати. Це вже в залежності від того, як складеться з дітками. Чи нам буде комфортно відпочивати чи ні. Якщо не комфортно, то буде в місті. Відпочивали в Одесі. Скажіть, будь ласка, ви надаєте перевагу закордонним курортам чи все-таки українським? В принципі, українським, тому що у нас в Україні теж можна нормально віддихнути. Є всі для цього условия. Скажіть, будь ласка, яку суму ви готові викласти за відпочинок для своєї сім'ї? За кордоном чи? Загалом. Загалом. Смотря на скільки днів. Ну, наприклад, за тиждень. Ну, порядка $1000. Банальна Турція. Супер. Скажіть, що, будь ласка, скільки ви готові витратити на відпочинок? Це залежить вже від того, як ти хочеш відпочити. Ну, приблизно 1020 відпочивається вдосталь. Зважаючи на те, що Україна отримала безвіз, можливість здійснювати поїздки за кордон збільшилась. Але українці продовжують активно відпочивати на вітчизняних курортах.